Вітаю вас, шановні пані і панове. На жаль, четвертий рік поспіль продовжується російська агресія проти нашої країни. І протягом цього часу Росія використовує весь наявний у неї потенціал гібридної війни. Військовий, інформаційний, кібернетичний, економічний і багато іншого. Вона не грабує навіть проведенням диверсій і терористичних актів в центральній часті нашої держави. Попри намагання світової спільноти зупинити російську агресію, ми не можемо констатувати, що хоч щось покращилось в напрямку зупинення неоголошеної війни Росії проти нашої держави. Навпаки, останній приклад. Напередодні Пасхальний свят була чергова домовленість про припинення вогню. І хочу наголосити, що ця домовленість була взагалі не реалізована. Тобто жодного дня не припинявся вогонь, навіть після досягнення домовленості щодо його припинення. Більше того, останнім часом ми спостерігаємо зростання кількості обстрілів і неприховане використання заборонених Мінськими угодами важкої зброї. Більше того, ми маємо з вами і інформацію від спостерігачів щодо підтягування важкої зброї, танків, артилерії до лінії зіткнення. Тільки за сьогоднішню добу ми маємо 66 обстрілів наших позицій, один український військовий загинув, один отримав важке поранення. Я хотів би, щоб ми подивились з вами на карту, яка демонструє, в якому оточенні знаходиться наша держава. Продовжується окупація Автономної Республіки Крим, і там сконцентрований дуже потужний військовий потенціал. 22-й армійський корпус разом з іншими підрозділами Чорноморського флоту та дивізії повітряних сил Росії складає чисельність військових понад 30 тисяч чоловік. На півострові розташовані потужні ракетні системи. І останнє, перетітка на півострів, зенітно-ракетного комплексу С-400, який може вражати літаки в будь-якій точці нашої країни, свідчить про те, що російський агресор готує потужний потенціал в Криму військовий, не тільки для того, щоб захищати там свою присутність. Продовжується, я про це вже сказав, активні бойові дії на Сході. На Сході російський агресор представлений двома корпусами, чисельність яких перевищує 35 тисяч чоловік. Декілька батальйонних тактичних груп. Але що принципово змінилось в стратегії російського генштабу? Ці два корпуси виконують функцію тільки прикриття і виграшу часу для розгортання основних військових сил Росії, які сьогодні концентруються на українському кордоні. На Донецькому оперативному напрямку нам протистоїть 8-ма армія. 150-та дивізія цієї армії вже впритул розгорнулась біля нашого кордону і розгорнулась до ведення бойових дій в будь-яку хвилину. На Чорноморсько-Азовському оперативному напрямку 49-та армія. В другому ешелоні знаходиться 58-ма армія Північного військового округу Російської Федерації. На півночі над нами нависає 20-та армія Західного військового округу Російської Федерації. В резерві у неї знаходиться 1-ша танкова армія. Я недаремно називаю
армія – це війська, які готові до масштабного застосування, до ведення масштабної континентальної війни. І разом проти нашої держави можуть сьогодні вже бути задіяні порядка 260 тисяч російських військовослужбовців. 3,5 тисячі танків, 11 тисяч броньованих машин, біля 4 тисяч артилерійських систем, понад 1000 реактивних систем залпового вогню тощо. Всі ці війська будуть підтримувати 4-та і 6-та армії Військово-повітряних сил Російської Федерації. Це реалії, з якими сьогодні живе Україна. Я хочу також звернути увагу на ракетні війська Російської Федерації, які розташовані безпосередньо наближено до нашого кордону. Це 4 бригади, 4 ракетних бригади. Вони озброєні сучасними ракетними системами «Іскандер». І чому я звертаю на це увагу? Не тільки тому, що вони стоять в безпосередній близькості до нашого кордону, а тому, що сьогодні є 2 модифікації «Іскандер». Балістична ракета вражає цілі на дальності 500 кілометрів. Але сьогодні «Іскандер-К» забезпечується криватими ракетами, які можуть знищувати ціль на відстані до 2,5 тисяч кілометрів. Чому я наголошую на цих характеристиках цих ракетних систем? Тому що це демонстративний вихід Російської Федерації з угоди щодо заборони ракет середньої та малої дальності. Це загрожує не тільки Україні. Вихід Росії з цієї угоди – це фактично загроза всім європейським країнам. Тому що ракетна атака, її час зменшується вже до хвилин, не годин. Як приклад, ми декілька місяців тому провели випробування української криватої ракети. І буквально наступного дня після цих випробувань наші американські партнери зразу направили листа з вимогою надати тактико-технічні характеристики ракети, щоб вони, не дай Бог, не перевищували угоду щодо знищення і нерозповсюдження ракет середньої давності. А я хочу запитати, шановні друзі, до речі, Україна не перевищує обмежену дальність цих ракет. Ми не виходимо з жодних ратифікованих угод. Але я хочу запитати, а для кого ці угоди? Для України? Коли світове співтовариство не може обмежити збільшення ракетних наступальних систем Російської Федерації, в тому числі середньої дальності, чому ставиться питання щодо непротидії цієї небезпеці як в Європі, так і в Україні? Треба чесно сказати, ця угода сьогодні не діє. Інакше односторонні, неадекватні дії в цьому питанні можуть тільки посилювати європейську безпеку і світову в цілому. Я хотів би сказати, шановні колеги, що дійсно сьогодні світ балансує на межі серйозного конфлікту. Ми знаємо з вами, як розвиваються події навколо Сирії, коли під перекриттям військової допомоги Кремля Асад проводить вже не першу хімічну атаку, в результаті якої гинуть цивільні люди. Але для порівняння,
з першим слайдом, який я вам показав. Пам'ятаєте, чисельність військ, які протидіють сьогодні, можуть бути задіяні проти України. В Сирії знаходиться військовий контингент Російської Федерації чисельністю всього 3,5 тисячі чоловік. І ми бачимо, як сьогодні і наші стратегічні партнери, Сполучені Штати, Англія, які, до речі, були гарантами нашої безпеки і недоторканності наших кордонів, відповідно до Будапештського меморандуму. Сьогодні він підтягує потужний флот. Вони готові до рішучих дій. Але я не хочу нікого образити. Я не пам'ятаю ні американський, ні англійський флот в лютому 2014 року, коли розпочалась агресія проти нас в Криму. І я хочу задати питання, болісне питання для нашої держави. А коли Росія кине ці армії, що сконцентровані на нашому кордоні проти нашої держави? З'явиться цей флот в Чорному морі? На жаль, я переконаний, що наші партнери не дадуть нам на це відповідь. І тому, як в 2014 році, так і зараз ми змушені розраховувати в першу чергу на власні сили. Ми відкриті до партнерства. Більше того, ми прагнемо цього партнерства. Але я хочу згадати декілька ще важливих питань. Ми вдячні нашим партнерам за стурбованість, яку вони висловлюють щодо російської агресії в Україні. Ми вдячні за санкції, які реалізуються проти Росії, і особливо дуже важливі останні санкції, які вжив президент Трамп, Сполучені Штати Америки, які достатньо суттєві і болісні для Російської Федерації. Хочу зразу вас проінформувати, що за дорученням президента наступного тижня відбудеться Рада національної безпеки і оборони, де будуть продовжені санкції, які існують сьогодні проти Російської Федерації, і продубльовані санкції, які прийняли Сполучені Штати та інші європейські країни. Але коли ми говоримо з одного боку про санкційну політику, про нашу співпрацю, з іншого боку, я хотів би, щоб ми подивились на цю карту. І тут намальований Північний поток і Турецький поток. Nord Stream 2, про який вчора, я знаю, підіймалось питання. І я хотів би, не хочу зараз починати дискусію навколо того, наскільки це протирічить енергетичній безпеці Європи, наскільки це протирічить енергетичному законодавству Європейського Союзу, чого тут більше економіки чи політики. Я хотів би, щоб ви подивились на цю карту. На цій карті зрозуміло, що Росія виводить свій стратегічний бізнес з країн своєї потенційної агресії. Коридор на Україну, країни Балтії, Польщу. Тобто країни першочергової потенційної агресії Російської Федерації. І коли одною рукою ми говоримо про продовження санкцій, іншою рукою ми підписуємо угоди щодо створення реальної небезпеки. Я підкреслюю, військової, в тому числі, небезпеки для своїх партнерів, ну, в всякому разі, нас партнерами називають, я, шановні колеги, не бачу тут жодної логіки і здорового сенсу. Більше того, я навіть не бачу тут елементів самозахисту. Тому що санкції, про які ми говоримо, це не є подарунок для нашої країни. Це елементарні заходи захисту Європи проти наращування військового потенціалу агресивної такої держави, як Росія. Ми 4 роки розповідаємо всьому світу, що Росія – це країна-терорист. І це не тільки 10 тисяч загиблих українців в цьому свідченні.
це збитий Боїнг. І вже добре, коли наші партнери це відчувають, коли агресія безпосередньо приходить в їх домівки. Згадайте хімічну атаку в центрі Великої Британії. І ми можемо синхронно діяти, і наша спільна дія щодо висилки російської агентури, яка прикривалася дипломатичними паспортами, це є якраз демонстрація спільних дій Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу і нашої країни. В той же час, я знову хочу повернутися до санкцій. Покажіть декілька прикладів. Це декілька буквально прикладів, коли наші стратегічні партнери, потужні бізнес-структури наших корисних партнерів, незважаючи на офіційно прийняті санкції, обходними шляхами, продовжують не просто співпрацювати з Російською Федерацією. Це приклад Франції. Наступна приклад Німеччина. А працюють з Російською Федерацією в питаннях військово-технічної співпраці, забезпечуючи їх фактично військовою технікою, технологіями, які називаються космічними, але ж вони використовуються саме в повітряно-космічних, військово-космічних силах Російської Федерації. Голландські підприємства, які активно співпрацюють з Росією на будівництві Керченського мосту. І ви знаєте, на превеликий жаль, таких прикладів ми можемо навести достатньо багато. Я ще раз звертаюся до наших партнерів, які в тому числі присутні в цьому залі. Друзі, санкції – це не є подарунок для України. Це не є поступки Україні. Це є наша спільна з вами безпека. Це є елементарні заходи для того, щоб стримати агресора. І подвійних стандартів в цьому питанні не може бути. Я хочу також, завершуючи свій виступ, сказати, що для нашої країни не існує альтернативи європейської і євроатлантичної інтеграції. І задачу, яку ми ставимо перед реформуванням сектора безпеки і оборони, це перехід на стандарти НАТО, на стандарти наших партнерів. Я дякую заступнику генерального секретаря Альянс за те, що вона звернула увагу на прийняття в першому читанні закону України про національну безпеку. Я коли був у вас, обіцяв, що ми найближчим часом це зробимо, ми це зробили. Я сподіваюся, що друге читання буде протягом місяця, вже завершено, і закон буде прийнятий остаточно. Хочу підкреслити, що це дійсно формат побудови сектору безпеки і оборони України на стандартах НАТО і європейських країн. Сектор безпеки і оборони створюється як єдиний комплекс, визначаються документи стратегічного планування, більшість з яких вже прийнята в нашій країні. І дуже важливо в цьому законі чіткий, ефективний механізм цивільного контролю над Збройними силами, іншими сегментами сектора безпеки і оборони нашої держави. Я переконаний, що наше партнерство з НАТО стане тим запобіжником безпеки в Європі. І входження України в безпековий простір Європи – це необхідність, а не тільки наше бажання. І я дуже хотів, щоб наші партнери дивились на нашу державу, яка сьогодні протистоїть небезпечній, агресивній ядерній країні. Не як на проблему, а як на важливий елемент власної безпеки. І під цим кутом розглядати питання військово-технічної співпраці, які, що стосується європейських країн, у нас досі фактично знаходиться в замороженому стані. І так дивитись на питання військової співпраці, так дивитись на систему побудови єдиного простору, де будуть заблоковані будь-які авіаційні і ракетні атаки Російської Федерації тощо.
Я впевнений, що у України і наших стратегічних партнерів, в першу чергу України, НАТО, спільне майбутнє. І ми відновимо безпеку в нашому спільному європейському домі. Дякую.